Шкіра – це найбільший орган в організмі, і він має свої особливості в залежності від породи, в залежності від виду тварини. І дуже часто ураження на шкірі можуть мати різноманітну клінічну картину, але причини можуть бути теж різні. Іноді можна плутати одне ураження при одній патології з іншим ураженням при іншій патології. І в більшості випадків хірург або терапевт підходить до цієї проблеми зі своєї сторони. А лікар-дерматолог збере анамнез, проведе огляд, виставить низку диференційних діагнозів, призначить лікувально-діагностичні заходи та встановить діагноз, призначить лікування і обговорить із власником тварини прогноз. Іноді існують хвороби, які повністю вилікувати неможливо. Але ми не залишаємо власника тварини із цими хворобами наодинці. Ми постійно намагаємося керувати цю проблему, щоб тварина відчувала себе добре. Для візиту в клініку на дерматологічний огляд не треба спеціально готуватись. Але якщо ви якось чимось обробляли ураження на шкірі свого хованця, зачекайте 2-3 дні. В більшості випадків ми рекомендуємо негайно йти до клініки, якщо з'явилися якісь ураження, щоб їх не обробляти. В деяких випадках, коли тваринам треба призначати препарати системної дії на тривалий час, ми беремо аналізи крові, ми робимо клінічний, біохімічний аналіз крові. В деяких випадках для постановки остаточного діагнозу ми беремо біопсію з наступним гістологічним заключенням. Якщо ваша тварина страждає на хвороби шкіри, приходьте, ми будемо разом знаходити паразитів, знаходити бактеріальні або грибкові інфекції, різноманітні аутоімунні патології. Для цього ми будемо використовувати сучасні методики та все необхідне для цього обладнання.